Тернопільщина прийняла майже 82 тисячі переселенців. Людей безкоштовно поселяли в церквах, школах, гуртожитках. Дуже добре і уютно. Люблю кусати голубці. В Шумській громаді люди жили на території дитячого табору. Реконструкцію будиночків робили за гроші програми «Добре». У Тернополі облаштували прихисток для людей з тваринами. В притулку з декоративною білкою жила Світлана з Луганщини. Вегетаріанка, тому в неї спеціальний корм. Корм для білки Дего або для шиншили. Дуже полюбляє кульбабки. Оце я її на сніданок приношу кульбабки, вона їх їсть. З окупованої Бучі під обстрілами виїхала Галина Товкач. В дорозі росіяни вбили її чоловіка. Дивлюсь, летить куля. Мені теж влучило, виходить, праве плече. Відкинуло руку, мені щось здалося, що вона в мене відірвалася. Ну, достатньо було боляче, я закричала. А тоді штовхнула чоловіка, що кричу, вискакуй з машини. Ну, вже розуміння, що вже все. А дивлюся, він вже не реагує ні на що, він похилився просто на скло. Рятуючись від окупантів, пішки подолав 250 кілометрів 69-річний Віктор Чайка. У його село на Херсонщині окупанти зайшли 24 лютого. Не успіли, як кажуть, оговтатись, як нас накрили. На Тернопільщині переселенці знайшли не тільки житло, а й роботу. У Теребовлі працює подружжя лікарів мудрих. Вони приїхали з Маріуполя. Повикидали все з машин, забрали якомога більше людей і поїхали вдоль заводу «Азовсталь». Це все було трупи. Кругом. Можна було навіть судити, хто коли умер. Хто був накритий простиню, той умер десь на березня до 10-го, а хто просто валявся, той умер уже ближче. Сім'я переселенців з Харківщини оселилися на хуторі, завели господарку. В день ми її доїмо три рази, приблизно 17 літрів вона в день дає молока. Переселенка з Харкова на Чортківщині відкрила літню кінолабораторію для дітей. Молодь пише сценарії, молодь навчається знімати ігрове кіно, документальне, анімаційне. Коляр із Маріуполя переїхав до Чорткова і знімає мультфільми про війну та ЗСУ. Я мрію зробити мультик про перемогу і щоб ми забрали Херсон, Крим, Запоріжжя, Донецьк і Луганськ. Переїхав до Тернополя й винахідник з Харкова. Він робить свічки на власному обладнанні та віддає їх храму, який його прихистив. У Борщівській громаді осіла школа верхової їзди. Вони з Кремінної. Тепер вчать їздити верхи місцевих жителів. Коней ми вже вивозили, коли вже обстрілювали місто. Через три години вже стайні не було, вона згоріла. На Тернопільщину переїхали й підприємства. Область прийняла 58 релокованих виробництв. Із Запоріжжя перемістили виготовлення скотчу, виробництво майонезу, соусів та олії. У нас тепер працює один із найбільших виробників велосипедів в Україні. Плануємо все це вижити, все це пережити, тому що оптимізм, він по-перше. І ми плануємо працювати, бо як по-іншому. Зараз кожен має робити те, що вміє найкраще. Ми вміємо найкраще збирати велосипеди. Це наше життя, тому ми впевнені в тому, що ми будемо працювати і жити.